Доброго здоров'я і слава Україні! Сьогодні 238-й день нашої звитяжної боротьби проти окупанта. І ця війна точно завершиться перемогою України та поверненням усіх наших територій, включно з українським Кримом. Розповім про виконання доручень президента України Володимира Зеленського та про формат проведення першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи у Загребі, Хорватія. За дорученням президента спільно з іншими державними органами, громадськими організаціями та експертами ми працюємо над кількома важливими документами щодо майбутнього нашого Криму після деокупації. Про перший з них ви вже чули – це стратегія відновлення Криму після деокупації як складова загальної стратегії відновлення України. Цей документ визначає пріоритети та напрямки післявоєнної відбудови від наслідків російської збройної агресії, окупації та подальшого сталого розвитку нашої держави. Базові положення стратегії були презентовані на другому саміті Кримської платформи у серпні цього року. Зараз триває робота над наповненням стратегії конкретними проектами та програмами. Після деокупації ми маємо відновити і розвинути усе позитивне, що має Кримський півострів, та подолати усі наслідки та кризи, спричинені руками окупації. Стратегія передбачає інвестиції у розвиток туризму, дорожню інфраструктуру та інтеграцію Криму у європейську мережу доріг, розвиток швидкісного залізничного сполучення, морський пасажирський транспорт, розвиток авіасполучення, можливості інтеграції енергосистеми Криму в європейську систему, розвиток промисловості тощо. Водночас Крим є регіоном, який є домом одразу для трьох корінних народів – кримли, караїмів і кримчаків. Тож рішення щодо інвестицій в економічний розвиток півострова буде стосуватися також проєктів, важливих для самих корінних народів. Адже цілісна мозаїка різноманітних культур – основа взаємовідносин майбутнього Криму, яка поєднує наші обов'язки збереження корінних народів із розвитком туристичного потенціалу через популяризацію культурних та освітніх проєктів. Інший стратегічний напрямок – це напрацювання першочергових кроків держави в деокупованому Криму. Для цього на базі представництва утворена відповідну робочу групу з 36 експертами, які працюють над питаннями відновлення функціонування публічної влади та залучення кадрів. На перехідний період передбачається створення військових і військово-цивільних адміністрацій. Для їх укомплектування кваліфікованим персоналом ми плануємо робити проекти з навчання відповідних фахівців, зокрема, це будуть і внутрішньо переміщені особи з Криму, і військові цивільних спеціальностей, і ті, хто не зрадили Україну, живучи в Криму. Притягнення до відповідальності – це другий пункт, та питання амністії та люстрації. Кожен, хто чинив у Криму воєнні злочини чи злочини проти людяності, хто здійснював незаконні переслідування активістів, журналістів чи інших наших громадян з політичних мотивів, хто грабував жителів, хто забирав у них доступ до природних багатств, хто здійснював російську пропаганду чи готував дітей до служби в російській армії. Мова йде в першу чергу про топ-посадовців окупаційних адміністрацій, які приймали управлінські рішення та сприяли утвердженню окупаційної адміністрації. Ці особи мають понести заслужене покарання. Більшість наших громадян, що не вчиняли злочинів, відповідальності, звісно, нести не будуть. Інше питання – це верифікація окупаційних документів і рішень окупаційних судів. Питання верифікації окупаційних документів і судових рішень – це сотні тисяч документів і рішень. Ми розуміємо, що треба знайти правильний баланс. Однозначно будуть переглянуті рішення, які порушували права та законні інтереси громадян або української держави. Ми зважаємо, що за ці майже 9 років у Криму розглянуто понад 1 мільйон незаконних судових справ. Із них понад 100 тисяч – кримінальні. Померли біля 300 тисяч жителів Криму. А в наших реєстрах зареєстровано, наприклад, менше, ніж 2%. А це не лише про реєстрацію як таку, але й про спадкові справи, про перехід права власності тощо. В Криму народилося понад 200 тисяч дітей. В українських реєстрах зареєстровано лише близько 11%. А діти – це одна з найвразливіших груп, яка потребує особливого захисту. Питання захисту права власності. Кожен, чию власність відібрали окупанти чи примусили її
її позбутися, має отримати її назад або отримати компенсацію. Питання гуманітарної політики та демілітаризації, питання громадянства, зокрема долі громадян Російської Федерації, які незаконно перемістилися на територію Криму під час тимчасової окупації. Наголошуємо, що всі ці росіяни, які переїхали до Криму за час окупації, мають повернутися в Росію або будуть видворені після деокупації як іноземці, які незаконно перебувають на території української держави. Звісно, ми будемо передбачати можливість отримати посвідки на тимчасове проживання в окремих випадках, у встановленому законом порядку для тих, хто, наприклад, захищали наших політв'язнів або іншим чином допомагали Україні боротися з окупантом. Детальніше перші кроки після деокупації ми презентуємо на першому парламентському саміті Кримської платформи, який відбудеться фактично вже за тиждень. Ми наголошуємо і для наших громадян, і для громадян Росії питання Криму було остаточно вирішено у 1991 році. Будь-які інші думки чи заяви, спекуляції, які не мають нічого спільного з реальністю, не будуть, звісно, що переглянуті. Тепер про найактуальніше. Минулого року Україна започаткувала Кримську платформу як міжнародний консультативно-координаційний формат з деокупації Криму. Кримська платформа має кілька рівнів – рівень глав держав і міжнародних організацій та парламентський та експертний рівень. Цього року ми вже провели другий саміт на рівні глав держав у серпні та готуємось до першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, який відбудеться 24 та 25 жовтня у Загребі, Хорватія. Перш за все, хочу подякувати Хорватії. Ми високо цінуємо допомогу в організації цього важливого заходу. Разом із тим, місце для саміту вибрано не випадково, оскільки Хорватія має власний досвід повоєнного відновлення та реінтеграції окупованих територій. Це можливість отримати необхідний досвід від держави і експертів, які вже пройшли подібний шлях відновлення. Представництво та за сумісництвом Офіс Кримської платформи відповідає за організацію першого дня саміту, який пройде у форматі панель дискусій національного та міжнародного експертного середовища. У рамках дискусійної програми експерти обговорять важливі питання деокупації та реінтеграції як у контексті Криму, так і в контексті іноземного досвіду та міжнародних стандартів, питання захисту прав людини та перехідного правосуддя. Буде презентовано фільм про першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова, який був затриманий одразу після проведення минулорічного саміту Кримської платформи. Зараз йому вже присудив окупаційний суд 17 років позбавлення свободи. Так само ми будемо презентувати фотовиставку робіт українських журналістів, присвячену резонансним подіям кримських реалій за роки окупації Росією, та будемо проводити цікаву культурну програму саміту. 25 жовтня відбудеться пленарна сесія з виступами голів парламентів і високих представників парламентів України та держав-партнерок. Саміт буде відкритим і транслюватиметься на офіційних сторінках Кримської платформи. Також усі охочі зможуть долучитися онлайн. Зараз на півдні горить, палає техніка ворожа. А тим часом ми підтримуємо у фокусі міжнародної уваги питання тимчасово окупованого Криму задля якомога швидшого його звільнення. І закликаємо партнерів уже зараз думати над інвестиціями у відновлення та розвиток Криму. Дякую. І вже зовсім скоро у нашому вільному Бахчисараї.